Я адвокат Бур'янський. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, то дізнаєтеся, які є правові підстави для вилучення автомобіля в період воєнного стану. Або що треба знати, якщо авто вилучають, які саме документи мають бути оформлені при вилученні автомобіля в період воєнного стану. Чи можна отримати компенсацію за вилучений автомобіль? Що треба зробити, аби повернути свій автомобіль назад? В який саме строк власнику автомобіля має бути відшкодовано майнова шкода в зв'язку з вилученням автомобіля в період воєнного стану? По-перше, давайте відрізнимо поняття конфіскація та вилучення. Конфіскація – це безоплатне вилучення майна на користь держави. А вилучення чи залучення транспортних засобів може мати місце, наприклад, при безоплатному вилученні майна в період мобілізації, подальшим поверненням даного майна після оголошення демобілізації. Або вилучення може мати місце на оплатній основі, попереднім або подальшим відшкодуванням вартості даного майна. Тобто, якщо коротко, то при конфіскації ви не отримаєте жодних ні грошових коштів, ні майно назад, а при вилученні у вас появляється шанс або повернути саме майно, або отримати відповідну грошову компенсацію за дане майно. В цьому відео ми розглянемо, які є правові підстави саме для вилучення майна в період воєнного стану. В чинному законодавстві України є таке поняття, як військово-транспортний обов'язок. Що таке військово-транспортний обов'язок? Це, по суті, зобов'язання передати власний автомобіль на користь Збройних сил України або інших збройних або військових формувань з метою задоволення їх потреб у техніці. На кого поширюється даний обов'язок? Даний обов'язок поширюється на органи місцевого самоврядування, підприємства, організації і навіть на приватних осіб. Тобто, по суті, на всіх власників транспортних засобів. Військово-транспортний обов'язок є складовою частиною мобілізаційної підготовки та мобілізації в державі. Поняття військово-транспортного обов'язку визначено в статті 6 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Повний текст даної статті ви зараз бачите на екрані, а якщо бажаєте ознайомитися з самим законом, то його ви знайдете в посиланні під цим відео. Давайте розглянемо, яким нормативним документом визначається процедура вилучення майна в період воєнного стану. Дана процедура визначена в постанові Кабінету міністрів України номер 1921 від 28 грудня 2000 року. В цій же постанові зазначено як порядок компенсації збитку, завданого власникам транспортних засобів, і також визначено порядок повернення майна після демобілізації. Звертаю увагу, що вилучення транспортних засобів має проводитися тільки на підставі акту приймання передачі, який складається в 3 екземплярах, і який ви наразі бачите на своєму екрані. Чому в 3 екземплярах? Тому що один екземпляр залишається у вас, один екземпляр передається військовому комісару, а один екземпляр передається командиру військової частини, якому передається транспортний засіб. Також зверну увагу, що в акті має бути зазначена залишкова вартість транспортного засобу. Але там же й передбачено, що за ініціативою власника може бути проведена незалежна експертна оцінка. Звісно, я рекомендую вам проводити незалежну експертну оцінку передаваємого автомобіля, в зв'язку з тим, що залишкова вартість може не відображати ринкову вартість автомобіля, а бути значно меншою. При передачі автомобіль передається як з відповідними номерами, так і з реєстраційними документами. Давайте тепер розглянемо, коли має бути повернено автомобіль. Автомобіль має бути повернено після збігу 30 календарних днів після оголошення демобілізації. Повернення здійснюється через військові комісаріати, які здійснили дане залучення автомобіля. Давайте тепер розглянемо процедуру повернення автомобіля. Тобто, що ви маєте зробити, якщо вже оголошено демобілізацію і пройшло 30 календарних днів після цього. Ви маєте подати відповідну заяву до військового комісаріату, через який було залучено даний автомобіль. В даному випадку при поверненні автомобіля обов'язково має складатися акт приймання передачі. При поверненні автомобіля, звісно, слід перевірити його технічний стан, а також об'єм пального, який має дорівнювати тому рівню, який був на момент, коли автомобіль вилучався. І, звісно, також з автомобілем мають бути повернені відповідні реєстраційні документи та номерні знаки. Якщо автомобілю завдано шкоди, то
то дану шкоду має підтвердити та встановити відповідна особа-оцінщик, який залучається, причому за кошти держави. Для отримання компенсації шкоди, завданої автомобілю, в зв'язку з вилученням під час мобілізації, власник автомобіля має звернутися знову ж таки до військового комісаріату з відповідною заявою, до якої слід долучити наступні документи. Перший – акт приймання передачі автомобіля, який складався при вилученні автомобіля. Другий документ – акт приймання передачі при поверненні автомобіля. Третій документ – це висновок експерта, по суті, оцінка автомобіля або звіт про оцінку майна. Військовий комісаріат має розглянути дану заяву протягом 10 робочих днів, за результатом якого він має скласти відповідний висновок про здійснення виплати для компенсації шкоди, завданої автомобілю внаслідок його вилучення під час мобілізації. Даний висновок складається за відповідною встановленою формою, яку ви бачите на своєму екрані. Цей висновок має бути складений в 3 екземплярах. Перший – військовому комісаріату, другий – власнику автомобіля, третій – відповідному територіальному органу Держказначейства. Що робити, якщо автомобіль було повністю знищено? То в даному випадку власнику автомобіля відшкодовується майнова шкода. Дана шкода визначається за результатами оцінки завданої шкоди на дату оцінки. Звісно, дану оцінку має бути проведено відповідним експертом-оцінщиком. Звіт про оцінку транспортного засобу разом з документами, які підтверджують факт знищення транспортного засобу або техніки, передається власнику автомобіля. Таким чином, я думаю, ви зрозуміли, на що слід звернути увагу в разі вилучення транспортного засобу в період воєнного стану для мобілізаційних потреб. Тепер давайте розглянемо, в який строк має бути відшкодовано майнову шкоду власнику автомобіля, який було вилучено. Тут, як в анекдоті, є хороша новина і погана. Хороша новина складає те, що має бути відшкодована вартість державного бюджету. Погана новина – це те, що відшкодування має бути проведено протягом 5 бюджетних періодів. Поясню. Тобто, якщо на початку року було оголошено демобілізацію і встановлено факт знищення автомобіля, то тільки з початку наступного року почнеться рахуватися ці 5 років, протягом яких має бути відшкодована вартість. Тобто це дуже довго. І ще одна новина, не знаю, хороша чи погана, це те, що відповідні спори щодо виплати компенсацій та і з інших питань з цього приводу можуть бути розглянуті в судовому порядку. Але я думаю, багатьом вам відомо, що українські суди не досить швидко розглядають справи, а особливо складні. А справа щодо оспорювання розміру завданої шкоди власнику транспортного засобу у зв'язку з пошкодженням його автомобіля, який було вилучено для мобілізаційних потреб, буде, я думаю, досить складною. З вами був адвокат Бур'янський. В одному з наступних відео я розповім, яким чином може бути вчинена конфіскація транспортного засобу в період воєнного стану та які правові підстави для цього можуть бути. Звертаю увагу, що дане відео має інформаційний характер та не є юридичною консультацією. Також від себе хочу попросити всіх українців визначити, яким чином вони зможуть допомогти Україні отримати перемогу над ворогом. Слава Україні!